Друзі, привіт усім! Я хочу зараз з вами на цьому відео розглянути стильні чобітки для дівчинки від бренду Cat & Jack. Висоту цих чобітків можна регулювати за допомогою відвороту. Вони відстібаються за допомогою кнопок, ліпучки та застібки-блискавки. Тому ви можете регулювати їх, вони можуть бути завищені або відкочувати. Всередині вони оздоблені штучним хутром, яке є дуже м'яке та приємне на дотик. Тут тупка підошва, виготовлена з гуми, дуже гнучка та цупка, тому ідеально буде підходити для активних ігор дитини та прогулянок. Сезонність таких чобітків – осінь та суха зима. Якщо вам сподобались такі практичні та стильні чобітки, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Усім дякую за увагу, до зустрічі!